Районні футболісти провели турнір, присвячений пам'яті героя соціалістичної праці Івана Мамаєва, який був талановитим садівником та зробив великий внесок у розбудову дослідного підприємства «Мелітопольське» та садівництва країни. На відкритті змагань була присутня сестра Івана Мамаєва. Вона подякувала спортсменам за те, що бережуть пам'ять про її рідну людину. 19 лет, как не стало нашего дорогого, любимого Ивана Игнатьевича. Крепкая дружба была с ним. И вы как не забываете о его этих успехах. Большое вам спасибо, низкий вам поклон. Звернулися до присутніх і представники підприємств, які надали фінансову підтримку для проведення турніру. Я від цієї душі хочу поблагодарити організаторів, поблагодарить вас, молодое поколение, за то, что вы принимаете участие и помните тех людей, которые прославили наш Мелитопольский край. С удовольствием принимаем участие в этом турнире, оказываем помощь в его проведении, насколько можем. Пусть победит сильнейший. Хочу пожелать всем участникам интересной игры, без травм, честным судейством добиться ваших максимальных задач, которые вы поставили перед своими командами. Удачи вам! Голова районної федерації футболу Геннадій Принус подякував тим, хто підтримує спорт на Мелітопольщині. Спасибо організаторам, які допомогли нам з точки зрения матеріально провести на високому уровні турнір. Це в лице производственно-коммерческой компании «Мелитопольская черешня», директор опытного хозяйства Шила Юрий Григорьевич, заместитель директора опытного хозяйства Ерещенко Юрий Николаевич. За перемогу у турнірі змагалося 8 команд першої ліги. Футболісти показали гарну гру та прагнення до перемоги. У підсумку футбольних баталій призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце вибороли спортсмени «Таврії» з Новомиколаївки. Команда з Нового «Союз» зайняла другу сходинку. Перемогу здобула команда «Відродження». Також були відзначені гравці, які проявили неабияку майстерність під час змагань. Так, кращим воротарем став Вадим Федоренко з «Відродження». Титул кращого захисника отримав Юрій Гончарук з «Союзу». А Олександр Гриньков з «Таврії» виборов звання «Кращий нападник». По завершенню турніру всі команди отримали грошові премії від спонсорів.